Не вистачає кадрів людей, людського ресурсу, бо кожен, кожна людина, кожен боєць, його треба навчити, його треба спочатку злагодити, потім він виходить на бойовий. І любе поранення, любі... Так, це випадає людина із строю. вже. Треба заміщати людей, треба людям давати відпочинок. От, і коли не вистачає людей і кожна людина на віз золота, от, то люди перевтомляються. Не вистачає дійсно, не вистачає дуже. Да. Також не вистачає е, боєприпасів тяжких. Мається на увазі для артилерії, для мінометів, ну і глаз. Глаза це мавіки. Е, це то, що нам потрібно постійно. Мавіки і впівідрони. Для захисту не вистачає нам ребав. Це устройство, яке наоборот нам дає можливість прикритись від чужих мавіків і чужих епівідронів.